Дякую. Прошу шагів назад! Чорнобильцям! Чорнобильці, ми з вами, не переживайте! Шановні чорнобильці, ми з вами, ви з нами! Дякувати їм за те, що вони вдруге подарували нам життя 25 років тому. За те, що вони боронили не тільки нас з вами, а боронили пів Європи. І в тому числі нашого президента, наших кабінет міністрів, нашу Верховну Раду, яка сьогодні повернулася до нас не тим місцем, яким мала би повертатися. Ганьба! Давайте схилимо прапори в пам'ять тих людей, які віддали життя за те, щоб ми з вами жили, не як зараз живемо, а щоб краще жили. Я прошу вас. Які довели до цього стану всіх громадян України, це Тегібко і Азаров. Бачите, яка мутація сталася з ними? А ось це наш губернатор, який після 16 листопада аж почорнів. І половина лиця, бо більше він не заслуговує, це Сніховський Олександр Олександрович. Він очолює голову ради підприємців Хмельницької області. Він особисто своєю рукою підписав знищення підприємців Хмельниччини, тому що він звернувся до президента і від імені 60 тисяч підприємців попросив підписати президента спрощену систему оподаткування, і вона буде на користь підприємцям. А тому ганьба! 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 Зачитую офіційне повідомлення для міліції. Обласна організація підприємці Поділля, лист повідомлення Хмельницькому міському голові Мельнику Сергію Івановичу. Повідомлення. Додатково повідомляємо вас, що при проведенні мирної, неполітичної, безстрокової міжрегіональної акції протесту в рамках громадської організації «Громадянський рух вперед» 14.12.2011 року на Майдані буде встановлено 3 інформаційних намета та інформаційна дошка. З повагою до вас, голова Хмельницької обласної громадської організації підприємці Поділля Кулик Галина Анатоліївна. Ви бачите, інформаційний намет один стоїть, а решта в бусі. Це ті намети, в які ми переїжджаємо жити. Пов'язку на голову, там написано «Вимоги виконати». Просили не тільки Україну, не тільки Європу, а й весь світ від ядерної катастрофи. Я хотів сказати про те, що більшість населення земної кулі – це є віруючі люди. І зранку встаючи, просипаючись, вони моляться Богу. Сьогодні ми, ліквідатори, зранку пішли поклонились біля нашого пам'ятника. Губернатор Хмельницької області – одна штука! Друге! Народні депутати Верховної Ради – 450 штук! Третій! Прем'єр-міністр України – одна штука! Четверте! Міністри Кабінету міністрів України – 16 штук! І увага! П'ятий. Президент України – одна штука! Загальна сума!
0 гривень. І ми, народ України, віддаємо їх в любі руки, в їжові рукавиці, за кордон. Хто хоче, їх забирайте, але тільки даром. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду тримайте, що ви? Я тримаю, тримайте. Чого ви не маєте дітей? Вони так підтримують. Рано разом це немає, які так підтримують. Приходили на цей Майдан і нас підтримували. З 12-ї години до 4-ї години в нас буде невеличка стояти озвучка. В нас будуть працювати в наметі юристи. Ви знаєте Євгенія Михайловича Зільберта, Іра Касьян. Приходьте своїми проблемами, не тільки підприємницькими. Вони будуть вас безкоштовно консультувати. А з 4-ї години до 6-ї в нас буде народний кінозал. Ми будемо виставляти екран і показувати фільми, тому що ми, як живуть люди, тому що ми 5 чоловік з Хмельниччини і 3 чоловіка з Вінниці літом 3 місяці їздили по всій Україні. Ми назнімали багато фільмів. Ми покажемо біль громадян. Ми покажемо, що відбувається і в селах. Ми покажемо, як б'ють ногами під Верховною Радою громадян, які вийшли поборотися за своє. Ми просимо вашої підтримки і оголошення. Якщо ви підтримаєте, я подам заявку, що вівторок знову велика масштабна акція протесту в підтримку наметового містечка. Міська рада Хмельницька сьогодні, коли ставилася на голосування заява депутатами від «Свободи» про недовіру президенту, про імпічмент президенту, за неї проголосувало тільки 10 депутатів міської ради. 5 від «Б'юту», 3 від «Свободи» і 2 від «Фронту». Ганьба таким депутатам, які не голосують.